Після 3 матчів у Динамо 0 очок, 0 забитих м'ячів. Всі попередні суперники були з топ-5 ліг. Ференцварошем – це перша команда поза топ-5 чемпіонатів. Чи відчуваєте ви тиск щодо того, що завтра потрібно перемагати для того, щоб далі боротися за вихід у раунд плей-офф? Following the 3 matches, no let's say wins, no goals scored. Is it something that presses on the team? Do you think that it's really mandatory to win in the match tomorrow in order to keep fighting before we qualify to the knockout stage? Добрий вечір. Я не буду питати у вас, про який тиск, і що ви під цим підрозумієте, що ви розумієте, що ви думаєте, тому що кожен тренер готує свою команду до гри, кожен тренер прагне перемагати, щось вдається, іноді це не вдається, це гра в футбол. Ми граємо проти команд, які так само ставлять перед собою завдання. Безумовно, перед кожною грою є хвилювання, безумовно, перед кожною грою ми розбираємо суперників і готуємося до матчів, як розбираючи як командні дії, так і окремо гравців. Of course, I don't want to ask you what kind of pressure do you mean, because at the end, every coach, when preparing for the match, of course, prepares his own team, trying to do what he can do, delivering, how the team should play, and this is the way let's say, we prepare our team. Разбираем соперника, разбираем каждую команду в целом, каждого игрока, готовимся к игре. Of course, when preparing the match, we analyze the opponents, we analyze the way they play, we prepare our team to oppose the opponent in a proper way to get the result. Next question, please. Наступне запитання, будь ласка. Дякую. Hi, I'm Agoshan Peter from Hungary. You said that you analyze the opponent always, so what's your opinion about Ferencvaroschen finally? Did you get any advice from Serhii Rebrov, the former head coach of the Hungarian team? Я б сказав, що ви розбираєте суперника, чи взагалі яка ваша думка стосовно наступного суперника Ференцварош, і зокрема, чи ви отримали якісь поради від вашого колеги Серхія Реблова, який тренував? За останні 6 років команда постійно займає перші місця, постійно грає на високому рівні. В минулому сезоні здобули певні досягнення, здобувши велику різницю забитих пропущених м'ячів. For the last 6 years, the team always got very high results. They were not really on the highest position in the Hungarian football. Last year, they were also quite impressive in the domestic league, having a big gap in comparison to their opponents in the league. Тренер, який здобув останню перемогу в чемпіонаті, на жаль, прийняв рішення, на жаль, для вашої команди прийняв рішення піти в країну, яка проти нас зараз воює. Well, the coach who led the team to the win last season, unfortunately, your team probably left to the country that currently fights against our country. Новий тренер, який прийшов до команди з Нідерландів, і команда показує дуже непогану гру, намагається володіти м'ячем, великий відсоток до останньої гри, яку вони зіграли 2-2 з Дебреснем. Команда не менше пропустила. There is a new coach that now works with the team. Of course, the team plays attractive football, having really high possessions, probably up until the last match where they drew 2-2. Команда намагається, попри результати, будь-яким суперником грати в свою гру, в свій стиль. Ми це так само дивилися, доносили до наших гравців. Тому я вважаю, буде дуже цікава, безкомпромісна боротьба. So despite the opponent, the team always tries to play its own football. Until recently, they really scored very few goals. So again, I'm looking forward to a very interesting game tomorrow.
That's what we expect. There are many talented young players in the squad, but what do you think? Do you have the needed level of experience in the team? В команді дуже багато і молодих талановитих гравців, і в той же час запитання до вас, які ви вважаєте необхідно мати рівень стосовно досвіду у гравців, щоб бути конкурентоздатним. Мені складно говорити про команду суперника. Вони мали можливість в цьому міжсезоні. The question was about Dynamo.kiev, right? Or Yes, Якщо ми говоримо про Ференцварош, вони мали можливість підсилитися, взяли 6 чи 7 гравців, сумарно десь приблизно під 10 мільйонів євро. Well, again, let me continue. Speaking about Fеренцварош, we saw the team actually reinforced quite well, having brought 6-7 players, if I'm not mistaken, investing probably overall around 10 million, which was a very decent reinforcement in my opinion. На жаль, сьогодні ситуація в нашій країні не дозволяє нам зробити такі підсилення, і ми маємо можливість тільки виключно своїми гравцями, вихованцями або українцями. The situation in our country, unfortunately, doesn't allow us to follow the same policy to attract players from abroad. So, of course, we have to rely mainly on our players, the players from our academy, and develop them. І це накладає певний відбиток на наші дії. І зараз ми з вами тут на прес-конференції розмовляємо в Україні, безпосередньо в Києві, знову повітряна тривога лунає. And now, I mean, while we're having this press conference at this very time, we have an air alert in Kiev, and people, of course, have to follow the certain procedures in this situation. Тому для нас, безумовно, для молодих гравців це дуже великий досвід, це можливість відчути найвищий рівень матчів в рамках міжнародних турнірів, в даному випадку Ліги Європи. For us and for our young players, I mean, this is a possibility, an opportunity to feel this highest level of European top competitions, presently in Europa League, and well, to feel these matches, to feel this atmosphere. Де вони мають, якщо ми хочемо розвиватися, ми маємо постійно змінюватися і безпосередньо грати з гравцями і з командами, які такого класу або краще ще вищого класу. If we want to develop, if they want to develop, we have to play and compete against the teams at this level, against the team at even higher level, always. That's what we do. А для нас, для України і для українського футболу це дуже важливо для того, щоб показати, що попри все, що відбувається, ми будемо до останнього боротися за своїми силами, за свої там речі, які ми ставимо перед собою, для свої досягнення. Конкретно в футболі і взагалі. And for us, for Ukrainians, and for Ukraine as a whole, it's really important in spite of this difficult situation to keep fighting, to show our best qualities, to reach our goals, to get points, to show that in spite of all the difficulties, we are able to compete, to play, to win. Your question, please. It's the second game here in Hamburg. How difficult to your team play home games at neutral stadiums, and do you feel at least a little bit home here in Hamburg? Це ж другий матч в Гамбурзі, наскільки важко взагалі команді грати за кордоном, і чи ви відчуваєте себе як вдома, хоча б трохи вдома зараз були ще в Гамбургу? Це таке риторичне питання, як на мене. Безумовно, важливо і було б зовсім інша ситуація, якби ми дійсно грали в Києві при підтримці своїх вболівальників майже на заповненому стадіоні або Динамо, або Олімпійському. Але ми дякуємо цьому місту, дякуємо за те, що вони з великим задоволенням прийняли нас,
робить все можливе, щоб ми відчували себе тут, як вдома. Well, of course, I would say it's more a rhetoric question. We would, of course, much more prefer to play at home in Kiev in front of our home crowd in the Dynamo Stadium or the Peace. It's not that important. But at the same time, playing here, we're really grateful to the stadium, to the city of Hamburg for hosting us, for their hospitality that we see, that we feel, and we're grateful for this opportunity to play here. Для нас це дуже важливо, і взагалі хочу подякувати всій Німеччині за ту підтримку, яку ми постійно відчуваємо з вашого боку. Але все ж таки, я би ми не говорили, що ми граємо вдома, це не зовсім так. And more generally, I would like to thank to Germany as a whole, not only for hosting us, but generally for their support to the Ukrainian people, broadly to our nation. And at the same time, of course, we understand that irrespective of the fact how much we say, home is home, yes. So it's a different thing to play at home. Your journalists have only 8 minutes before the training, so the last question, please, and we'll go. Yes. Yeah, and the first 3 rounds, you have very difficult opponents. And do you feel this is the first real chance to get some points? Перші 3 тури були досить складні опоненти, суперники. Чи вважаєте, що це перша така реальна нагода зрештою взяти очки? Ми налаштуємося на кожну гру, ми вивчаємо кожного суперника і завжди виходимо на футбольне поле для того, щоб грати і перемагати. Не завжди це вдається. We prepare to any opponent, we study every opponent, and it's really very important the specific team. Of course, it's not always that this process is successful. Ваше завдання журналістів робити якісь прогнози, шанси розцінювати і намагатися знайти перевагу в тій чи в іншій команді. Наше завдання готуватися до кожної гри, вивчати суперника, намагатися зіграти краще свою гру для того, щоб перемагати. And of course, it's probably